Весняні овочі та фрукти. Вони приваблюють свіжим запахом і апетитним виглядом. Тому так і кортить купити їх щобільше. Натомість експерти попереджають, що гарніше виглядають ранні плоди, то вони небезпечніше. Замість очікуваних вітамінів ризикуємо отримати ударну дозу нітратів, які входять до складу азотистих добрив, що використовують для підвищення врожайності сільськогосподарських культур. Перегодовані овочі та фрукти можуть становити серйозну небезпеку для здоров'я. І від токсичного отруєння до онкологічних недуг. Річ у тому, що нітрати мають властивість накопичуватися в організмі, тож споживати їх у великих дозах вкрай ризиковано. Як правильно вибрати ранні плоди землі, аби убезпечити себе? Чи варто споживати їх взагалі та яким чином можна перевірити наявність шкідливих речовин у продуктах? З'ясовували наші журналісти. Болі голови, розлади шлунку, висока температура – ці симптоми після смакування весняним урожаєм можуть свідчити про небезпечне для здоров'я отруєння. Для окремих груп людей, особливо для малих дітей, воно може стати фатальним. Навіть без видимих сигналів організму надмірна кількість добрив може порушувати обмін речовин, шкодити нервовій системі, послаблювати захисні функції людського організму. Однак у мінімальних дозах нітрати цілком безпечні. Для того, щоб зашкодити людині, ця концентрація має бути досить високою у цьому харчовому продукті, який ми споживаємо, має бути певним великим. Тому що існує таке поняття, як допустима добова доза. Тобто, якщо ми будемо з'їмо невеличку кількість продуктів, яких буде нітрати, це не означає, що буде отруєння людини. Свіжі овочі, фрукти, які, можливо, ще є не по погоді, не по сезону, необхідно обмежити об'єм його споживання. Необхідно обмежити споживання таких овочів, фруктів для осіб, які групи ризику, яких є більш чутливі до споживання таких продуктів. Тут це вагітні, діти, це особи похилого віку. Існують певні ще правила до споживання таких продуктів. Звичайно, їх необхідно добре вимити. Замочування таких продуктів теж впливає на зниження рівня нітратів. Накопичення безпосередньо в самому продукті теж є нерівномірне. Кожний фрукт чи то овоч має різне накопичення ділянки, в яких накопичення є більше. Це може бути шкірка, яку ми можемо почистити, чи навпаки, це може бути качан капусти, який ми можемо, чи верхні листки капусти, які можна зняти і не споживати. Найшкідливішими спеціалісти вважають нітрити, у які під час споживання переходять нітрати. Спеціалісти з лабораторних центрів стверджують, останні Нім часом випадків, коли у ранніх плодах фіксували критичну кількість згубних для організму речовин, поменшало. Допустима мінімальна доза 3,7 мг на 1 кг маси тіла людини. Високий рівень небезпечних для нас добрив можуть містити шпинат, селера, кріп, буряк, огірки. Аби уникнути неприємних наслідків, обирайте щільні продукти середнього розміру, не надто яскравого забарвлення. Чимало господарів, які піклуються про здоров'я сім'ї, використовують під час купівлі продуктів нітратоміри та експрес-тести. На одному з львівських ринків стверджують, із безпекою продуктів у них усе гаразд. Покупці у цьому переконалися. Люди з нітратомірами не ходять і питань щодо вмісту нітратів не задають. Природній хіба що компост таке, а ніяких там підсипок такого нічого немає. Працівники випробувальних лабораторій переконані, перевіряти дари природи на вміст нітратів самотужки, навіть з допомогою найкращих пристроїв, марна справа. Тож купуємо усіма улюблений весняний огірок і вирушаємо до науково-виробничого центру стандартизації, метрології та сертифікації. Тут вирощений у теплиці овоч ретельно досліджений. Досліджують за всіма науковими стандартами. У дослідженому зразку огірка виявлено 166 мг на кілограм нітратів. При допустимій нормі 300 мг на кілограм. Отже, продавець сказав правду. Овоч споживати цілком безпечно. Інженер каже, що людей, які піклуються про своє здоров'я, не бракує. Декілька разів на місяць навідуються, бажаючи перевірити вміст нітратів у овочах та фруктах. Надмірну їхню кількість виявляють рідко. Переважно вміст нітратів перевищує в редисці, в буряку, от в таких овочах досить часто перевищує. А от що стосується фруктів, таких як там яблука, груші, сливки, там практично майже ніколи немає перевищення вмісту нітратів.
Згідно санітарних норм, підживлення мінеральними добривами весняних плодів допустимо. Головне – дотримуватися певної межі і не допускати надмірного вмісту нітратів, оскільки вони володіють токсичною дією на весь організм, особливо на печінку. Натомість поласувати ними у міру можна. Весняні дари краще купувати не на стихійних ринках, а у магазинах, де можна перевірити видану ветеринарно-санітарною експертизою документацію. Перед споживанням продукти слід очистити від шкірки та з'їсти одразу. Під час зберігання у холодильнику плоди накопичують нітрати. А от малятам до 3 років варто дочекатися сезонних смаколиків, оскільки ранні овочі та фрукти становлять для них особливу небезпеку. Лариса Попроцька, Микола Івахненко, Львів, Вісті Надії.